Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Плавати та займатися спортом можна. Регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про чергове пом'якшення карантину на Дніпропетровщині. Зокрема, в області поновили міжміські автоперевезення, дозволили працювати і міжміському залізничному транспорту. Але залізниця наразі відпрацьовує механізм продажу квитків із вказаним місцем, щоб забезпечити дистанцію між пасажирами. Крім того, у регіоні запрацювали дитсадки, фітнес-центри, спортивні школи, готуються до відкриття і басейни. Поговорять дистанційно. Сьогодні міністр охорони здоров'я проведе співбесіду із кандидатами на посаду голови Національної служби здоров'я України. Спілкування з 70 кандидатами пройде в режимі онлайн. Керівник МОЗ відзначив, усі інтерв'ю запишуть на відео і викладуть у загальний доступ. Процедура добору нового очільника НСЗУ буде максимально прозорою, резюмував Максим Степанов. Для мене дуже важливо не прізвище людини, яка очолить відповідно Національну службу здоров'я України, бо в сьогоднішніх реаліях це дуже важливий орган, і від її роботи, в тому числі, залежить фінансування, як мінімум фінансування медицини, по яких принципах і яким чином воно буде відбуватися. Для мене важливо ефективний менеджер, який дійсно наведе там порядок і будуть виправлені ті помилки, які були допущені раніше. Вікно розширили. У Дніпрі на проспекті Миру щинився скандал. Мешканка будинку робить ремонт і самовільно розширила віконний отвір у квартирі. Жителі багатоповерхівки обурені, переконані, на це має бути відповідний дозвіл. Більше того, тепер бояться за свій дім, адже ремонтні роботи на головній стіні. Хто правий, а хто винуватий, розбиралася наша Дар'я Пшенична. Сигнальні стрічки, рештки будматеріалів на дорозі та звуки робочих інструментів. В одному з будинків на проспекті Миру – ремонт. Мешканка багатоповерхівки розширює віконний отвір у своїй квартирі. У сусідів це викликало обурення. Я живу в цьому домі міра 55 на 12-му етажі, непосередньо над квартирой, которая вот делает дополнительное окно. И, если честно, нам всем страшно, потому что мы не понимаем, к чему это приведет. Да, может быть, там завтра у нас стены не попадают, но пройдет какое-то время, и мы не понимаем, чем это нам может аукнуться. Жители переконані, змінювати конструкцію, тим паче, коли це основна стіна, небезпечно. Этого делать нельзя по там, всем техническим параметрам, потому что это может повредить строительство, конструкцию всего дома, дом может рухнуть. Я живу на 8-м этаже, у меня ребенок, страшно за свою жизнь, вообще за имущество, за все. Сама власниця квартири про такий ремонт не попереджала и на контакт не виходить. И вот так на протяжении последнего часа, как минимум. То есть она с кем-то разговаривает и потім не перезванює і трубку не бере. Разом з мешканцями піднімаємося на другий поверх. Двері не відчиняють. Телефонуємо ще раз. Стояли, дзвонили минут 15, не переставає. Чоловік взагалі не реагує. Вот, телефон, дзвонок пішов, визов. Нарешті слухавку підняли. Моя робота у величині ніякої нагрузки дому не представляє, ніякої опасності. Понимаете, сейчас голова ОСББ з цим не згодна. Каже, просто так цю справу не залишить. Ми вимушені були визвати поліцію. Поліція приїхала. Ми написали, я написала лічне заявлення під протокол. Все це составлено, вони зафіксували порушення. Слідом ми звернулися в мерію з жалобою. Значить, мерія прийняла нашу жалобу. Далі ми повинні отримати відповідь від мерії і, видимо, потім обращатися, будемо обращатися в ГАСК для того, щоб вони зафіксували це порушення. І наступний етап – це будемо обращатися в суд. Фахівці наголошують, будь-які зміни будови без спільного рішення мешканців ОСББ незаконні. В іншому випадку це тягне адміністративну відповідальність. Якщо цей конструктивний елемент – вікно, стояк, які проходять, він обслуговує декілька співвласників,
то це спільна сумісна власність, і приймати рішення щодо будь-якої зміни, навіть і значної, мають загальні збори. В даному випадку, коли є ОСББ, проводяться загальні збори, приймається рішення про використання спільного майна, і лише тоді змінюється якийсь конструктивний елемент. Аби потім не довелося закладати вікно чи ставити на місце зруйновану стіну, краще заздалегідь проконсультуватися з фахівцями. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесер, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Запрошення отримали учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання, отримали перепустки запрошення на тестування. Вони розміщені в особистих кабінетах учасників на сайті освіта.ua відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Для входу до кабінету необхідно увести логін та пароль, отримані раніше від регіонального центру. А щоб роздрукувати документ, треба скористатися опцією «Сформувати запрошення перепустку». Пробне ЗНО з української мови і літератури відбудеться 15 червня, з усіх інших предметів – 17 червня. «Ми потрібні тут» – на Дніпропетровщині стартував новий проєкт з одноіменною назвою. Його мета – активніше залучати учасників АТО та ООС до життя громад та інтегрувати їх у суспільство. Ініціатори кажуть, проєкт стане корисним для бійців та їхніх родин. До співпраці планують залучити тих, хто у 2014 році зробив перший крок – став на захист нашої країни. Тепер ці люди зроблять другий крок – почнуть змінювати Україну на краще. «Ми потрібні тут» працюватиме у трьох містах – у Новомосковську, Павлограді та Нікополі. Команда проєкту – це психологи та тренери, які мають бойовий досвід, а також люди, які працювали в поліції, і громадські діячі, які вже мають спільні зі своїми громадами успішні і корисні проєкти. Зараз будемо в межах цього проєкту намагатися допомагати ветеранам, допомагати своїм громадам, ставати їхньою часткою, часткою громад, і забезпечувати з одного боку менторство для дітей, які потрапили в складні життєві обставини. Ми допомагаємо дітям і дуже-дуже хочемо, щоб ветерани допомагали нам допомагати дітям. Три основних направлення цього проєкту – це помощь себе, группы взаимопомощи, психологической поддержки ветеранов-ветеранов, равны равному. Знайшли під вікнами пологового будинку. У Кривому Розі викинулася з вікна породілля. Співробітники медзакладу кажуть, вона народила прямо у швидкій. Дитина народилася на 7-му місяці вагітності з вагою лише 1 кілограм. 19-річна дівчина не стояла на обліку у жіночій консультації і планувала відмовитися від немовляти. Але нічого дивного в її поведінці, щоб змусило її на такий крок, медики не помітили. Поліція розглядає версію самогубства, але попередньо відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Її пригласили для того, щоб подивитися дитину. Він знаходився на посту інтенсивної терапії, тому що дитина підлежав переводу у перинатальний центр в силу своєї глибокої недоношеності. К тому часу, коли приїхала вже бригада для переводити дитину, її не могли знайти в відділенні. Але вона бігала по коридору, вона там ходила курити на більш високий етаж. Її іскали, ну а от утром обнаружили її труп під роддомом. Спіймали наркоділків. У Кам'янському поліцейські затримали двох збувачів наркотиків. Під час обшуків правоохоронці знайшли марихуану та гроші, отримані від збуту наркотичної речовини. За цінами чорного ринку, вартість вилучених речовин складає близько 35 тисяч гривень. Все направили на експертизу. Триває розслідування. Зловмисники можуть потрапити за грати на строк від 6 до 10 років. Забавки із солоним тістом? Нісенітниця, скажете ви. А це новий вид ігор для малечі. Майстриня із Дніпра так захопилась роботою з дітьми, що вирішила сама придумати їм цікаві заняття. У результаті це переросло у справжній бізнес. Подробиці в наступному сюжеті. Тетяна звикла чимало часу проводити з дітьми, бо працює в дитсадку. Каже, дитина різнобічно розвивається через ігри. Вдало для забавок підходить солоне тісто. Однак жінка помітила, малечі не завжди зручно ним бавитися. Воно тверде і не завжди піддатливе. Тоді майстриня вирішила створити авторське тісто комфорти для ліплення. Для приготування ось такого солоного тіста ми використовуємо муку, соль,
воду і краситель. Аби тісто не липнуло до рук, не мало запаху та довго зберігалось, Тетяна додає ще декілька інгредієнтів, однак яких саме тримає в секреті. Потім суміш варить і дивотісто готове. Тепер його можна використовувати для всіляких дитячих забавок. Для самих маленьких можна робити пластилінові заплатки. Вот так. Деток постарше, они могут рисовать тестом. Берется тесто и распластывается по картинке пальчиком. Під час такої роботи у малюків розвивається дрібна моторика, а діти більш старшого віку розвивають творче мислення та кругозір. Тесто очень мягкое, пластичное. Дети очень любят с ним играться. Оно не пристает к рукам, к игрушкам. Легко снимается с диванов, с ковров, легко отстирывается. Долго хранится в холодильнике и сделано из натуральных ингредиентов. Поэтому, если ребенок его вдруг захочет попробовать на вкус, ничего страшного с ним не случится. Маса, яка не пливе та не псується, мрія обожнювачів ліплення. Серед них і 7-річна Настя. Говорить, борошняна суміш м'яка і з нею грати весело. Коли пластична маса перетворюється на кошеня чи казковий будиночок, відчуває себе чарівником. Я люблю робити зубки. Ложимо так от чисто. И придавливаем. И получаются зубки. Потом я люблю ставить зубки в человечка этого. И люблю потом сверлить. За допомогою такого тіста можна виліпити фігурки звірів, птахів, комах, розповідає Тетяна. Причому про це захопить не тільки дитину, а й дорослого. Таке незвичне тісто до вподоби як малечі, так і дорослим. Створене з натуральних інгредієнтів, абсолютно безпечне для здоров'я та зручне у використанні. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.